Таємниці Меджибіської фортеці на Хмельниччині відкривають 20 волонтерів разом із науковцями. Експедиція працює у підземеллях, визначають міцність решток палацу Синявських. Волонтери виконують верхолазні роботи, а археологи знаходять унікальні артефакти. Дмитрій! Мастерки! О! Три штуки! Кожному! По три! На території фортеці та поблизу неї археологи знаходять артефакти давниною до 5000 років. На волонтерських засадах люди працюють над збереженням і відновленням мурів. Меджибіш – це одне з таких середовищ, яке зберігає свою структуру, починаючи з 14 століття і закінчуючи 19-м. Тобто тут екскурсії можна декілька десятків до сотні розробити. Добровольці тут працюють уже тиждень, організувалися через соціальні мережі. До роботи ставляться украй відповідально. Щоб виконувати роботи на 20-метрових, а подекуди і вищих мурах, навіть проходили спеціальні навчання. У нас підібралась дуже потужна команда, яка допомагає нам не тільки наверху, але й внизу все допомагає. І фактично от наш цей проект – це як символ, мені здається, майбутнього відродження України. У волонтерській бригаді є викладачі і краєзнавці, юристи і стоматологи, психологи і залізничники. Відновити так звані зубчики фортеці – справа не з дешевих. В районі десь 1500 гривень. Вот, чтобы один зубчик отреставрировать, спустить, поднять, все оценки взять государственную норму, они будут вот в такую стоимость. Если их 150, вот умножьте. Цьогоріч кількість відвідувачів тут збільшилася удвічі. До цього я ще не бачила подібних фортець. Це взагалі перлина, я вважаю, української історії. Дуже здивував масштаб, здивувало саме містечко, історія його розвитку і те, яке воно взагалі мультикультурне. Паралельно із мурами люди працюють і у підвалах розваленого палацу Синявських. Його потрібно реставрувати. А поки оформляються папери, йде підготовча робота. Кожна робота має своє продовження. Консерваційні роботи мають далі продовжитись реставраційні. Після реставрації має бути пристосування, тобто має бути підлога, вікна, потім музеїфікація, що там має бути виставлятися і тому подібне. Ми определяємось, як йшло будівництво, по-перше, і по-друге, ми виходимо на рівень стіни. Волонтерська експедиція планує працювати усе літо, аби були бажаючі долучитися. Віктор Коломієць, Валентина Мойсеєнко, Наталія Лебідь та уся команда 112.